продовження першого пленарного засідання про головні моменти розбрату. Доки новообрані мешканці Білого Дому чубляться за місця під сонцем, у мешканців вулиці Воровського абсолютно інші проблеми. Департамент праці та соцзахисту населення продовжує роз'яснювати атовцям їх права. Які ж проблеми сьогодні турбують військових? Кременчуцькі студенти написали петицію до президента. Собака породи Джек Рассел Тер'єр шукає нових господарів. Час підбити інформаційні підсумки дня. Щиро вітаю всіх, хто з нами. Продовження першого пленарного засідання нового складу батьків міста відбулось сьогодні. Розпочали із запізненням у майже 10 хвилин. Виправдалися тим, що працювали. Але ж навіть попередня праця по кабінетах не змогла перекрити усі ті розбіжності, які відразу ж із перших хвилин сесії полізли назовні. Головні моменти розбрату дивіться далі. Когда в товарищах согласия нет, на лад их дело не пойдет. И выйдет из него не дело, только мука. У залі 40 депутатів плюс міський голова, голосування руками. Головні питання – затвердження депутатських комісій та їх голів. Окрім того, різне. Депутат Терещенко відразу наполегливо прохає ніколи не голосувати у цій залі рішення пакетами. Депутат Піддубна називає пана Лозовика, голову лічильної комісії, підрахуєм і вимагає його змінити. У вівторок при голосуванні різнилися цифри. До лічильної комісії вводять Піддубну та Іваняна. Оплату праці чиновників міськвиконкому переголосувати і надалі вести мову про голосування премій, особливо у розмірі 100% помісячно, вимагає далі пані Піддубна. Мова заходить і про конфлікт інтересів. Виявляється, приміром, пан Проценко та ще й з дружиною та пані Усанова голосували самі за свої ж пости та за свої зарплати. Та й взагалі до керівних посад у місті прийшли керівники тої самої сітки, яка зробила у місті вибори. Підтримала Оксану Піддубну депутат Анна Павленко, процитувавши статтю з інтернет-видання «Програма Плюс», де усе це неподобство чітко розписано. Депутатка заявила, це корупція і ми маємо у керівному складі людей непрофесійних. На що мер сказав, це у вас політика. Депутат Іванян зачитав далі з трибуни свій депутатський запит. Згідно статті 21 Закону України про статус депутатів міської ради, прошу надати мені стенограму та протокол голосування першої сесії Кременчуцької міської ради 7-го скликання від 24.11.2015 року в частини поіменного голосування про обрання заступників міського голови та членів виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, опираючи на статті 172.7 Кодексу України про адміністративне порушення, я маю припущення про конфлікт інтересів в діях новообраних чиновників про вищевказаним питанням під час голосування. Шановні колеги, хто за те, щоб підтримати озвучений з трибуни запит депутата Кременчуцької міської ради Іваняна, прошу голосувати. Хто за? 41. Будь ласка, внесіть до протоколу і стенограми. Запит підтримано. Далі стався казус. Замість 41 голоса чомусь з'явилася цифра 42. Мер наказав виправити. Далі стався ще казус. Матеріали, яких не мав ОПОБЛОК, чомусь приміром мав радикал Дмитро Кавунник. Ще й запропонував їх, як вже не потрібні йому, опозиціонерам. Ті запідозрили недобре. Ти ж сам себе здав, зараз в очередний раз. Далі затверджували утворення комісії. Таких буде 6. Постійну депутатську комісію з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, забезпечення правопорядку, розвитку місцевого самоврядування, розгляду питань конфлікту, інтересів та антикорупційної діяльності входять Таценюк Віталій Дмитрович від фракції «Батьківщина», Терещенко Константин Олександрович від фракції «Опозиційний блок», Лозовик Дмитро Борисович від фракції політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», Головач Олександр Леонідович від фракції «Батьківщина», Погрібний Сергій Миколаївич від фракції «УКРОП», Прокоп Олександр Едуарович від фракції політичної партії «Об'єднана самопоміч» і Проценко Зінаїда Валеріївна від фракції «Поруч». Постійна депутатська комісія з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Плискун Олександр Володимирович від фракції «Рідне місто», Порицький Микола Миколаївич від фракції «Опозиційний блок», Угніч Григорій Анатолійович від фракції «Поруч», Кавунник Дмитрій Вікторович від фракції політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка, Котляренко Людмила Григорівна від фракції «Укроп»,
Сергієнко Тетяна Павлівна від фракції «Поруч», Яцина Олександр Олександрович від фракції політичної партії «Блок Петра Порошенка. Солідарність». Постійна депутатська комісія з питань житло-комунального господарства, управління, комунальної власності, енергозбереження, транспорту та зв'язку і IT-технології. Котляр Віталій Юрійович від фракції політичної партії «Блок Петра Порошенка. Солідарність». Курченко Гай Валентин Павлович від фракції політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка. Кальченко Олександр Вікторович від фракції «Укроп». Гордєєва Валентина Яківна від фракції політичної партії «Об'єднана самопоміч». Іванян Геннадій Михайлович від фракції «Опозиційний блок». Мельник Сергій Вікторович від фракції «Рідне місто». Мосієнка Олена Вікторовна від фракції «Поруч». Постійна депутатська комісія з питань промисловості, будівництва, підприємницької діяльності, побутового торгівельного обслуговування та регуляторної політики. Проценко Руслан Олександрович, Почтовюк Андрій Борисович, фракція політичної партії «Блок Петра Порошенка. Солідарність». Калашник Олександр Вікторович від фракції «Батьківщина», Головко Валентина Даниловна від фракції «Рідне місто», Грінченко Володимир Вадимович від фракції «Опозиційний блок», Федорченко Руслан Анатолійович від фракції «Опозиційний блок». Постійна депутатська комісія з питань освіти, молоді, культури, спорту, соціального захисту населення, розгляду питань, пов'язаних з АТО, охорони здоров'я, материнства та дитинства. Терещенко Денис Юрійович від фракції «Опозиційний блок», Сідерка Тетяна Анатольовна від фракції політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка, Усанова Ольга Петрівна від фракції «Поруч», Калашник Віктор Васильович позафракційний, Каркішка Олександр Леонідович від фракції «Укроп», Павленко Ганна Михайловна від фракції політичної партії «Об'єднана самопоміч», Шибашов Володимир Вікторович від фракції «Рідне місто». Постійна депутатська комісія з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Ульянов Руслан Анатолійович від фракції політичної партії «Блок Петра Порошенка. Солідарність». Роженко Олександр Анатолійович від фракції «Рідне місто». Піддубна Оксана Миколаївна від фракції «Укроп». Бокован Микола Володимирович від фракції «Поруч». Костромінов Сергій Анатолійович від фракції політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка. Літвиненко Максим Валерійович від фракції «Опозиційний блок». Шляхова Ольга Олегівна від фракції «Батьківщина». Депутат Анна Павленко заявила про аморальність, тому що освітою бійцями АТО буде перейматися комісією, головою якої став представник опозиційного блоку. «Укроп» теж не має жодного голови, наголосила Піддубна, і знов жахнулася тій корупції і беззаконню, які вже процвітають у новому складі депкорпусу. Те, що мені, звісно, не подобається, що головою регламентної комісії буде Таценюк Віталій, який там голосував за ті 2 гектари землі, всі ми про них пам'ятаємо. І ще в цю комісію входить Головач Олександр, який тут вчинив бійку і який, взагалі, наскільки я розумію, не має вже остаточного рішення суду. Далі пані Піддубна отримала цікаву фразу від депутата Головача. Дослівно, по закону ви повинні сидіти і мовчати. Мовчати депутатка не стала, натомість запросила активістів з народу прийти до цієї зали 3 грудня на 2 годину дня. Вирішити питання про те, хто, можливо, увійде до складу виконкому від громади. І знов суперечка, доволі неочікувана. Чи мають активісти 3 грудня платити свої кошти за оренду зали? Адже громада утримує цю залу своїми податками. Питання зависло у повітрі. Наостанок перед перервою депутати заслуховують віце-мера по фінансах пані Нейленко, яка звітує за 10 місяців року. Головні цифри – вилучено більш ніж 50 мільйонів, бо Кременчук – то місто-донор. Більш ніж на 15 мільйонів плануємо збільшення дохідної частини. Крім того, що у нас є перевиконання планових показників, з державного бюджету ми отримуємо субвенцію, як вона має назву освітянська і медична, і нам у листопаді місяці була надана за рішенням Верховної Ради через обласний бюджет цю субвенцію, але вона пов'язана з тимчасово переселенцями з зони АТО. Тому у нас збільшується освітня субвенція на 564 300 і медична субвенція на 221 200, оскільки у нас майже 4 тисячі переселенців із зони АТО зареєстрованих. Крім цього, у нас збільшуються видатки на львіна доля цих коштів піде на виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ. 3 849 100 – це кошти, які передбачаються на
покриття дефіциту в зв'язку з збільшенням тарифів протягом року на використання енергоносіїв і оплату рахунків, які надаються нашим бюджетним установам. 480 тисяч передбачається на заміну насосного обладнання з напірною арматурою на Дімуровському водозаборі. 200 тисяч передбачено в цьому проєкті рішення або проєкті бюджету на придбання автогуми для нашого комунального підприємства «Тролейбусне управління». Цифр багато. Пані Неїленко розтлумачує новообраним депутатам, де ті цифри та їх розподіл на потреби міста можна побачити на папері. Депутатка Піддубна знову обурена. Неможливо за 7 хвилин виступу розібратися із сумою у 15 мільйонів. У результаті пані Неїленко запрошує усіх депутатів на лікбез. На годиннику 12 рівно обранці відповідними групками розходяться на перерву, точніше, працювати у кабінетах. Вже по обіді обговорення бюджетного питання звелося до дебатів на тему «Погане, гарне керівництво комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Понад 2 години депутати вивчали фінансовий стан підприємства та його взаємовідносини із управлінням житлово-комунального господарства. У підсумку ж поговорили і про «Полтаваобленерго», і про кронування дерев, і про вибори. Та рішення все ж прийняли на користь працівників благоустрою. Деталі знає Оксана Цокур. Майже 2 години обговорення питання розпочалося із безневинної правки, якою пропонувалось виділити тролейбусному управлінню гроші не на зимову гуму, а на заробітну плату. У нас немає заборгованості по зарплаті, але вона може настати з закінченням цього місяця. Якщо у працівників тролейбусного управління борг тільки може виникнути, то у комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» він вже обраховується мільйонами. Проте повідомив депутат Федорченко та запропонував теж допомогти підприємству бюджетним коштом. На декабрь місяць задовженість, наскільки мені не зміняє пам'ять, наскільки я усвідомлював, порядка 2 мільйонів буде. Тому, може, туди давайте відправимо ці гроші. Це буде правильно, мабуть. Руслана Федорченка підтримали і колеги по фракції. Хотим дать 480 тысяч за то, что может быть бык, или человек, предприятие, у которого очень жесткие проблемы с Полтавобенерго, с водоканалом. Роз'яснювати стан фінансових справ на підприємстві взявся начальник УЖКГ. Іван Москалик повідомив, борги з заробітної плати має 2 комунальних підприємства – «Кременчук-водоканал» та «Благоустрій Кременчука». Проблеми комунальників пов'язані з боргами енергетиків та заявив, що немає інформації про прибутки та видатки підприємства. Майже всі комунальні підприємства мені такі звіти надають. Стоп, що значить майже всі? Крім «Благоустрій Кременчука». Відзначимо, що Іван Москалик до приходу в управління житлово-комунального господарства очолював благоустрій Кременчука. Відтак йому ставили питання і щодо боргів, які були за часів його керівництва, і щодо робіт, які буцімто не оплатило управління житлово-комунального господарства. Депутати від рідного міста пропонували розібратись у питанні та відкласти його на наступні засідання. Коли це все буде ізучено, от тоді можна приймати рішення, інакше це просто розговори, нічого більше. Депутати від опозиційного блоку наполягали – люди працюють і мають отримати заробітну плату, хоч би і коштом бюджету. Адже питання з обленерго швидко вирішити не вдасться. Для мене, як для чоловіка, для жителя міста, немає різниці між людьми, які працюють на комунальних підприємствах, і людьми, які працюють в бюджетній сфері. Ми з вами зараз будемо перерозподіляти 9 мільйонів 600 тисяч гривень в зв'язку з увеличенням мінімальної заробітної плати. То есть мы, получается, одним деньги даем, другим не даем. Мы не раз принимали участие, лично разговаривали с руководителем Обленерго и какими-то путями договаривались, что это с людьми связано, надо платить. Они заплатили за это время порядка 3 миллионов, вопреки всему. Поэтому вы разберитесь немножко глубоко в этом, без вашей помощи. Поехали, попросили, поумоляли и договорились. И получили 3 миллиона. И как-то пытались балансировать. И там на самом деле есть очень много проблем. И я тоже такой, что все-таки их решить. І як буде йти компроміс, тому що на самом деле вже починають страдати люди. Із тезою про те, що людям перед святами слід дати гроші і хоча б частково, але погасити борги з заробітної плати, згодились практично всі присутні. Якщо є заборгованість за жовтий місяць, людям потрібно за щось жити, розумієте, то треба виплатити їм цю заробітну плату, хоча б частково.
Далі на килим прибув керівник комунального підприємства. Прибув без документів, бо на благоустрої Кременчука немає світла. Та одразу розізлив мера міста. Фінансовий стан на сьогоднішній нашого підприємства залежить від оренди ПАТ «Полтаваобленерго». До виборів стосунки були налажені, а зараз чомусь якийсь розрив пішов. Вас можна перебувати, вибачте, чи заслухаємо, а потім, я просто не можу це слухати. До виборів стосунки були налажені, по 1 800 000 в місяць не платилось. Зараз 11 мільйонів боргів. Давайте говорити відкрито, чесно і під кожну свою фразу обґрунтування. Зі слів пана Шаповала, з УЖКГ його підприємство співпрацює, а коли він прийшов на посаду директора, комунальне підприємство вже потопало в боргах. Мінус 4,5 мільйона було боргу за підприємство. Це податки, заробітна плата. Наладивши стосунки з «Полтаваобленерго», пішли транші. Чимало часу витратили присутні на споглядання за з'ясуванням стосунків та взаємними звинуваченнями між керівником комунального підприємства і управлінням житлово-комунального господарства. Вгамувати словесні баталії депутати вирішили, вивчивши документацію з обох сторін. А депутат Іванян нагадав присутнім про ініціативу, що діяла в минулому скликанні, та зауважив, керівники комунальних підприємств мають призначатись через профільну депутатську комісію. Принял, уволил. Такое не должно быть. Мы тоже депутаты городского совета, за нас проголосовали люди. И мы тоже на себя взяли ответственность вместе с вами. И нас сюда делегируют люди, наши избиратели, для того, чтобы контролировать финансовые потоки, назначение руководителей тех или иных должностей. Понимаете? Вот мы для чего здесь сидим. А не так, что вы бюджет схватили и пилите его днем и ночью. Вы умеете заработать и привести в этот бюджет сами, как руководитель города. Вот тогда будет вам похвала, похвала вам будет, тогда вы будете руководителем. Не змовчала й пані Піддубна, яка у Сергія Шаповала поцікавилась, чи не довелося на виборах його підприємству працювати понаднормово. Я все-таки теж була кандидатом і екс-кандидатом в мери, в депутати. Ходила по участкам, і я бачила, як ваші співробітники працювали і в суботу, і в воскресенье, представляя ту или іну політичну силу, в общем-то. То, що роботи виконувалися, виконувалися согласно доручення управління житлово-комунального господарства. У мене є доручення. Ми і суботу-воскресенье іноді працюємо і без доручень, тому що є аварійні ситуації, у нас є дежурні бригади. Вечір запитань та відповідей завершився рішенням, згідно з яким 480 тисяч, за які мали замінити засувки, таки виділили на заробітну плату працівникам благоустрою. Вже у Різному пані Павленко зачитала звернення із проханням вести Костянтина Красовського до складу виконкому. Ми можемо його прийняти до відома, тому що в Різному питання приймаються до відома. Проголосувати. Не голосуються питання в Різному. Володимир Риженко зауважив, пан Красовський у місті чужинець, а сам Костянтин Красовський переконував, справа не тільки в ньому, а в громадському управлінні загалом. Нехай туди війде 5, 6, 7, немає значення. Чим більше буде виконком, тим краще. Бо ми повинні навчити громаду працювати з органами місцевого самоврядування. Виступив з трибуни Григорій Лисенко, який просив розібратись із незаконним звільненням у галузі культура. Усі наступні виступаючі, а це депутат міської ради Плескун та громадський активіст Будянський, закликали раду до єднання та роботи на благо громади. От тільки робили це від мікрофону, що розташований у залі. Адже до трибуни раду знову рішуче та надовго прийшла Валентина Трохименко з незмінною вимогою ввести до виконкому Костянтина Красовського. Винести на розгляд, а наданим міській раді правом підтримати представника від громадськості Красовського Костянтина Валентиновича. Ми вам надали слово в Різному, ви виступили. Будь ласка, сядьте на місця. Голосування цієї пропозиції не відбулося, відтак пані Трохименко пішла вже знайомим сценарієм та окупувала трибуну для виголошення своєї позиції. Вітаю всіх! Прохання, вирішити нарешті це запитання. А що це шантаж? Анна Михайлівна, ви теж шантажі? Вирішуйте як. Ви нам питаєте, треба виступити усім, а потім будемо голосувати. Вислухати всіх, потім будемо голосувати. Різне, не голосуємо. Його нарешті треба повторюватися знову і знову. На відміну від сесії попередньої, запал активістки таки вгамували гімном. Тож першу та тривалу сесію міської ради завершено. І всі розійшлись до 22 грудня. Ви дивитесь «Наш час».
Доки новообрані мешканці Білого Дому чубляться за місця під сонцем, прості кримочани з вулиці Воровського змушені відвоювати собі старі сараї. Громом серед ясного неба стала для громади сьогодні поява вантажівки із будівельними плитами. Власне, те, що місцина під їх господарськими спорудами давно приглянулась одній приватній підприємниці, люди знали. От тільки, пройшовши судову інстанцію, були впевнені, що можуть спати спокійно. Що ж пішло не так, розбиралась Вікторія Загорулько. Біда людей з першого будинку Поворовського в тому, що живуть вони у такій ласій місцині. Самісінький центр міста. Поряд університетська молодь і до центрального пляжу рукою подати. Тож, що це місце рано чи пізно комусь та впало в око, дивного тут, власне, мало. Однак мешканці таки здивувались. І не на жарт запанікували, коли зненацька на їх подвір'ї з'явились невідомі. З наміром огородити будівельним парканом людські сараї. Утром під'їхала машина. Хочет разрезать плиты и строить здесь забор. А у нас тут имущество, наши сараи, хоть они старые, но это наше имущество, где хранится наше все. Мы просто кинулись под колеса, чтобы тут ничего не строили. Ни кладовки, опять... ни балкона, ничего. Где ту картошину держать? Вот сейчас он поставит забор, у меня картошка, семья, 5 человек, заготовка большая. Ну от як я тепер буду? Власне, здивувались появі будівельників мешканці через те, що були певні. У цій справі остаточну крапку вже поставлено. Є рішення суду 10-го року. Ми судились за ці сараї, і вони приписані кожній квартирі. Тому що нету підвалу здесь, все, вони приписані. Тобто сарай не можна відчуждати. Без рішення, ну, без продажі квартири. Тобто я не можу його ні подарити нікому, нічого зробити з ним. Він приписаний в квартирі. Протилежної думки представник замовника каже, нічого не порушує, а рішення суду – то ще не право на володіння землею. Є рішення виконкому у 2004 році, чітко сказано, що сараї будувалися як тимчасові для зберігання вугілля. На сьогоднішній день знаходяться в занепадному стані, підлягають знесенню. Те, що показує рішення суду на сьогоднішній день, бумагу, яка підтверджує право власності на нерухоме майно, є свідоцтво на право власності. Ми його на сьогоднішній день не бачимо. Земля під сараями, стверджує пан Анісов, давно в оренді, і на ній вже до літа заплановано звести двоповерхову споруду. Для нашої молоді, я не досягну ніяких ризиків. А то, що студенти тут будуть щось на зразок, як раніше було піонерський дворцов. Площа забудови 300 квадратних метрів. Хто замовником виступає? Громадянка Ковальова, приватний підприємець. Є оренда землі, за неї платиться. Є межі земельної ділянки, яка відведена під будівництво. Є дозвіл на будівництво. Зазначимо, документів, які підтверджували слова як однієї, так і іншої сторони конфлікту, ми на власні очі не бачили. Через те, що на момент зйомки їх саме вивчали викликані громадою слідчі. Сама ж громада стурбована ще й тим, що її старий будинок будівництва поряд просто не витримає. Дому вже 53-го року стоять кілька тонн. От у мене квартира і так уже в тріщинах пішла. Тут нет фундамента, дом розрушиться. Тут треба, якщо зносити, так все тоді зносити, вместе з домом. Та якщо тут розпочнеться будівництво, що станеться з цим будинком? Тобто він буде стояти, нічого, ні тріщин? Сваї не буде, ніяк не буде. Під двоповерховий будинок сваї не б'ються. Начальниця земельного управління пані Безверха на камеру говорити відмовилась, та все ж повідала. Земля під сараями дійсно від 2006 року в оренді у підприємниці Ковальової. Договір чинний і понині. Стосовно ж судового рішення, то тут пані Безверха киває на громаду, яка мала б копію того рішення таки принести до виконкому. Щоб знати, на підставі чого розривати договір. Самі сторони конфлікту ще довго сперечались, а вже по обіді мешканці з вулиці Воровського пішли до міськвиконкому писати заяву, щоб таки відстояти своє право на старі сараї. Відразу два нещасних випадки із дітьми зафіксовано у місті за останню добу. Так, вчора до реанімації дитячої лікарні шпиталізували однорічну дівчинку. Малеча перелила на себе гарячий чай. Лікарі діагностували у дитини опіковий шок першого-другого ступенів, опіки обличчя, шиї, грудної клітини та лівого плеча. Наразі стан маленької пацієнтки стабільно тяжкий. А ось по вулиці Київській трапилася дорожня аварія за участі 9-річної дівчинки. Як йдеться на офіційному сайті обласної поліції, дитину збито на пішохідному переході. У дівчинки струс головного мозку та перелом кісток носу.
Про чергове затримання браконьєрів повідомляє вже водна поліція. На Кременчуцькому водосховищі у районі села Дем'янівка троє мешканців Семенівського району на саморобних дерев'яних човнах риболовними сітками виловили близько 70 кілограмів риби різних видів. Рибу та знаряддя лову у браконьєрів вилучено. Сума збитку, що понесла держава, становить понад 25 тисяч гривень. І про пожежу. У Піщаному у гаражі вчора ввечері згорів легковий автомобіль «Део Ланус» 2006 року випуску. Крім машини, ніхто не постраждав. А ось, що стало причиною займання, рятувальники ще встановлюють. Департамент праці та соціального захисту населення продовжує роз'яснювати атовцям їх права. Так, сьогодні у терцентрі вже на правобережжі відбулася зустріч із фахівцями різних установ, на яку запросили як військових, так і їхніх рідних. Які проблеми підіймали та що у результаті почули, розкаже Тетяна Попруга. Інформаційний семінар для учасників АТО та членів їх родин у стінах Крюківського терцентру за останні півроку проходить вже втретє. Серед присутніх як самі військові, так і їхні рідні, зокрема батьки. У мене син. Вот это он только сделал, йому дали учасник бойових дій. І вроде би він уже как бы пільги эти получил. Син в АТО знаходиться. Прийшлось поїхати послухати. Ніяк не можуть йому дати справку, що я в АТО. Про існуючі пільги державного та місцевого рівнів присутні взялися роз'яснювати фахівці. То і право на реабілітацію у шпиталях інвалідів війни, матеріальну допомогу, погашення екс-витрат, безкоштовний проїзд та інше. Для учасників бойових дій предусмотрено більше 20 льгот. В том числе это и бесплатное получение лекарств, это и зубопротезирование, о чем сказала Оксана Анатольевна, это бесплатное обеспечение санаторно-курортным лечением, 70% скидка на оплату жилья и оплату коммунальных услуг, причем эта скидка распространяется и на членов семьи. Ще одна досить актуальна можливість – то право на безкоштовну освіту для дітей – учасників АТО. Ми буквально восени отримали такий лист, хоча лист надійшов від наших представників Кременчуцького національного університету, що їм прийшло роз'яснення, що мають право на цю пільгу не лише ті діти, які вступають до першого курсу, ну тобто вперше вступають до вищого навчального закладу, але й ті студенти, які вже навчаються, і їх батьки в даний момент перебувають саме в зоні проведення антитерористичної операції. Самі ж бійці констатують, вже намагалися скористатися законними пільгами. Але прописане на папері у житті готові виконувати далеко не всі. Заходиш у маршрутку, от я, допустим, в маршрутку, віжу відношення водителя, роблю йому замечання, він починає хамити, провоцирує мене на хамство. От сьогодні я услышав, він заявив, що я вже одного викидував. От от водителя, як ти от посмів викинути кого-то із маршрутки? Попадає в лікарню, є лікарі, лаврачі, які адекватно сприймають і діють в рамках закону. А є люди, які не то, що хамовіта, а просто зі скандалом, не хочуть не то, що обслуговувати. Щодо міських маршрутів, атовцям радять про подібні випадки обов'язково повідомляти у відділ транспорту. Інші ж проблемні ситуації готові допомагати вирішувати у департаменті праці та соцзахисту населення. Адже там є спеціальні фахівці для здійснення соціального супроводу саме учасників АТО. Нарікали бійці і на паперову тяганину. Я писав раз на допомогу, да, і ребята мої служивці, наприклад, в Київській області у них одна сума. Тобто, і вони, коли приходять, вони просто заявлення написали, принесли удостоверение, у них взяли копію удостоверения, все. Мене попросили кучу документів. Чим більше ви предоставляєте документів, які підтверджують, що у вас є іменно необхідність в матеріальній допомозі, тим сума, відповідно, вища. Ще один аспект, на якому заакцентували увагу на зустрічі – психологічний. Як наголошує психолог Лариса Хмара, не всі рани можна побачити, але всі потребують лікування. Люди, які це все пережили, їх психологічна травма намного більша, ніж те, що ми просто побачимо, прочитаємо або услышимо від кого-то. Люди, які вже звернулися, вони бачать цю підтримку і можуть зробити виводи, які вони були до
и какие они стали после. Точно так же мамы и жены, которые ко мне обращались, тоже получили необходимую информацию, как вести себя с такими людьми дома. Відтак людей закликають звертатися за консультацією та порадами до фахівців. Як відомо, від сесії до сесії живуть студенти весело. Особливо, якщо мають гарну стипендію, якої вистачить на усі студентські потреби. Похизуватись такою кримчацькі студенти, на жаль, сьогодні не можуть. Нещодавно стипендію індексували, але те не допомогло. Тож, винахідливі студенти перейшли до більш радикальних рішень. Вони написали петицію до президента України, у якій вимагають підвищити рівень академічної та соціальної стипендії. Чи почує очільник держави кримчацьку молодь? Про це далі у відеоматеріалі. Перед виборами підняли студентам стипендію на 95 гривень, але ж це не все одно дуже далеко до тих норм, які прописані в законі. Мали надію, що студенти задовольняться цим. Те, що потрібні, повинні робити університети, вони це вимагають. А те, що вони повинні дати університетам, вони це держать. Тобто у нас такі закони, що тут читаємо, тут не читаємо. Це й стало вагомою причиною для подання петиції, твердить ініціатор її створення Богдан. Говорить, не розуміє. Якщо в законі такий порядок прописано, то держава має його виконувати, а на ділі ж все навпаки. Тож студенти мають намір з цим щось робити. Сподіваємось на те, що президент нас почує, що він все-таки зверне увагу на студентів, як на одних з найбільш незахищених верств населення. Нині мінімальна стипендія складає 825 гривень, кажуть студенти. Найвища – то стипендія президентська, яка сягає 1500 гривень, а то й трохи вище. Взагалі, всі, хто приходить на перший курс, починає отримати 825 гривень. Якщо на відміну навчається студент, він отримує вже підвищену стипендію – це 925 гривень, на 100 гривень більше. Петицію до президента зареєстрували 1 вересня цього року. На сьогоднішній день студентам вдалося зібрати більше 25 тисяч голосів, як того вимагали умови. Студенти зізнаються, навіть тут держава чинить не за законом. Через технічні причини сайт, що приймав електронні петиції, не працював майже 5 днів. За той час люди не могли віддавати свої голоси за ту чи іншу петицію. Але ж із поновленням роботи сайту втрачених для голосування днів так ніхто й не додав. Ми б набрали раніше ці 25 тисяч, але десь близько тижня сайт не працював. Збирати підписи було легко і тяжко одночасно. З одного боку, молодь з легкістю підтримала ідею Богдана, з іншого – більшість студентів не вірять, що президент зверне увагу на їх прохання. Студенти запевняють, хочуть лише гідної стипендії, з якої можуть спокійно отримувати свої знання. Так довго набирали, бо багато студентів не вірили, що ми можемо щось якось вплинути, щось змінити. Багато хто казав, що все одно у держави нема коштів, війна. Ми розуміємо, що нема коштів, але якщо ми хочемо жити в європейській державі, так прописано в законі. Або міняти закон, який ви приймали, або додержитись. Двері до кабінету профкому майже не зачиняються. Щодня по допомогу звертаються десятки студентів. Питання, з якими йдуть, найрізноманітніші. Наприклад, там стипендія, індексація, дуже багато незрозуміло для студентів, вони приходять, консультуються, ми пояснюємо, яким чином нараховується індексація, чому вона у всіх різна. Ті, хто проживають у гуртожитках за субсидію на оплату гуртожитків. Якщо ж в адміністрації президента на побажання студентів не зважать, то вони мають намір діяти більш рішуче. Будемо писати листи нашим керівникам, які вже будуть дійсно збирати всю Україну, всіх студентів і добиватися того результату, який нам потрібний. Ми щиро сподіваємося, що гарант Конституції врешті почує всіх студентів України і зросте не лише стипендія, а й рівень освіти загалом. Адже нині молодь все частіше їде на навчання за кордон, а потім нерідко залишається працювати саме там. Бо чудово розуміє, тут, отримавши освіту, знайти роботу за професією неабияк складно. Продовжуємо випуск. У Кримочуці стартувала традиційна благодійна акція «Святий Миколай дітям». Завдяки активній роботі волонтерів і безпосередньо кожному з нас вихованці кримочуцьких соціальних установ матимуть змогу отримати подарунки. Для цього помічники Миколая вже підготували скрині для благодійних внесків, відкрили благодійний рахунок та збирають листи від сиріт. Подробиці дивіться з наступного сюжету. За слухняність та старанність Святий Миколай щороку приносить дітлахам безліч подарунків.
Той, хто поводився чемно, з надією заглядає під подушку. Хлопчики та дівчатка, що опинилися 19 грудня не під батьківським крилом, мріють зовсім не про цукерки та іграшки, а перш за все про увагу та піклування. Тож охочих подарувати справжнє свято знедоленим дітям вже знайшлося чимало. Друзі Святого Миколая за 5 тижнів планують зібрати якомога більше подарунків для інтернатів та соціальних установ міста, яких сьогодні нараховують 9. Загалом же у це свято Миколай принесе гостинців та радість близько 4 тисячам сиротам. Вже сьогодні у всіх навчальних закладах відкрили офіси Святого Миколая. Там будуть збирати іграшки, одяг, цукерки та канцтовари. Звичайно, діти прагнуть найзвичайнісіньких речей – ляльок, машинок. От ми вже побачили вчора це м'яч для футболу, побачили у хлопчика щоденник та зошити, тому що він сказав, що, на жаль, в мене ніколи не було свого щоденника. І, звісно, помічники святого завітають до дітей, аби ті написали листи Миколаю. Волонтер Юлія Суперека пригадує, минулого року, окрім звичайних іграшок, дехто просив у подарунок навіть гітару. Які побажання будуть цього року, буде видно. Минулого року були досить цікаві мрії. Один хлопчик попросив монетку Єлизавети II, ми її довго шукали. Була у нас гітара, яку ми теж шукали, думаю, що не знайдемо. А врешті з'явився чудовий меценат, який приніс нам цю гітару і подарував дитині. Зараз збираємо ці мрії, вже відвідали 2 соціальні установи. Це психоневрологічний санаторій Славутич та будинок дитини. Намалювали 42 малюнки у санаторії та 15 у будинку дитини. Планимо ще 4 поїздки в рамках марафону. Ну і, звісно, як завжди, будемо розміщувати ці малюнки в соціальній мережі ВКонтакті, для того, аби всі небайдужі крижани змогли до нас долучитись, брати собі дитину і подарувати, допомогти нам здійснити її мрії. Волонтери закликають всіх охочих спільними зусиллями посприяти тому, аби здійснилася мрія кожної дитини без винятку. І на сам кінець про братів наших менших. До міського притулку для тварин днями потрапила чергова породиста, чи то загублена, чи то просто залишена на призволяще собака. Ось цього неабияк активного та потішного Джек Рассел Тер'єра до спецсервісу 5 днів тому привезли небайдужі. Собака приблудився до людей у районі вулиці Павлова. Не підібрати такого чотирилапого кримчужани не змогли. Так, цей Джек Рассел Тер'єр, до речі, головний персонаж усім відомого фільму «Маска» і з'явився у собачому притулку, де йому, звісно, не місце. Породистий, красивий, здоровий, мальчик, умний, да? Шустрий мальчик, да, знає команди. Ну, ми думаємо, куди? 2-3, не більше. Команди знає, які? Ну, наприклад, місто. Да? На фу, то знає, реагує. Так, да, він домашній, воспитаний, красивий, в хорошому стані, дуже здоровий. Що случилось, що произошло, чому він оказався один на вулиці, ми не знаємо. І знову ж таки і по фільму «Маска», і як характеризують вже кінологи, ці чотирилапі неабияк приязні, життєрадісні, веселі, розумні, грайливі, дуже добре контактують із дорослими, і з дітьми. Тож господар відгукнись. Як визнає Марина, старі господарі свою тварину, певно, вже шукали, але не шукають. Тому цей Джек Рассел Тер'єр сподівається на нову родину. Это охотник. Вот, ну, сейчас уже последние годы их держат дома, как декоративных собак. Не знаю, правильно это или нет, наверное, не очень. Вот, мне бы хотелось, чтобы его забрал специалист, который знает породу, который знает, как обращаться с охотничьими собаками. Ну, чтобы его любили, чтобы он был домашней, любимой собакой. Пожалуйста, приходите, знакомьтесь. Зазначимо, на любов і турботу господарів терпляче та з надією чекають і усі інші чотирилапі мешканці притулку. Тож, якщо шукаєте собі вірного друга, записуйте адресу та поспішіть до собачого притулку. На сьогодні це все, але неодмінно залишайте з нами і надалі, аби мати повну інформаційну картину життя нашого міста. Тож, до зустрічі і нехай все у нашій країні та у нашому Кременчуці буде добре. Вітаю! Яка синоптична картина очікує нас завтра та найближчими днями, дізнаємося вже зараз. На заході країни в Івано-Франківську протягом дня триматиметься змінна хмарність. Вночі можливий дрібний сніг, на термометрі має бути від 1 морозу вночі до 1 тепла в день.
Чернігові безхмарно і без опадів – від 5 морозів вночі до 0 в день. У Києві небо також залишатиметься чистим, дощ не передбачають. Мешканці столиці побачать позначки мінус 4 та плюс 1 в день. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує якісні побутові фільтри для води та водоочисне обладнання. Приходьте, кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашої води. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І повернімося до погоди. На півдні в Одесі триматиметься хмарність, вночі та вранці йтиме дрібний дощ. Тут від 0 до 5 тепла максимально. У Луганську спостерігатиметься змінна хмарність, тут без опадів. За вікном має бути від 4 морозу до 0 в день. У Харкові небо затягнуть хмари, але будуть прояснення, дощ не прогнозують. Мінус 4 вночі та 0 в день за вікном. Квіточі ціни в магазині «Султан». Ціни з трояндою на срібні прикраси – знижка 40%, з тюльпаном – 45%, а ціни з ромашкою – знижка 50%. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби магазин «Султан». І тепер дізнаємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра триматиметься похмура погода, але вдень обіцяють прояснення без опадів. На термометрі мешканці Полтави побачать позначки від 4 морозу до 0 в день. І саме час дізнатися про погоду в нашому місті на найближчий час. Мешканцям Кременчука завтра прогнозують хмарну погоду. Без опадів мінус 2 та плюс 1 має бути за вікном. Вітер східний 3 метри на секунду, атмосферний тиск становитиме 759 міліметрів ртутного стовпчика. Цього дня передбачають незначні геомагнітні збурення. У суботу триматиметься ясна погода. Без опадів мінус 2 і плюс 1 побачимо за вікном. У неділю має бути хмарно, дрібний дощ йтиме протягом дня. За вікном має бути від 1 до 3 тепла в день. Вітер східний до 3 метрів на секунду, атмосферний тиск становитиме 757 міліметрів ртутного стовпчика. А я знову нагадаю, відтепер газету «Програма Плюс» можна читати і в інтернеті. За адресою, яку ви зараз бачите на своїх екранах, а в продажу, газетних кіосках та поштових відділеннях уже з'явився черговий її номер. Повз журналістів не проходить жодна міська подія. На сторінках газети, а також на сайті читайте. Перевізникам пропонують встановити Wi-Fi. Кременчуцькі пристрасті вже у Полтаві. Є перші передсесійні висновки. Кременчук перейменують у Шаповаловськ. Громадськість відзначила День гідності та свободи. Що буде з позашкільною освітою далі? Школа, що виховувала людей. Привіт від Путіна ветеранам Кременчука. Відбувся суд над кременчужанином, який скоїв 15 крадіжок. Про це та інше, а також новини культури та спорту, оголошення та реклама, анекдоти та корисні поради, програми ефірного та кабельного телебачення із анонсами кращих фільмів, суперкросворд. Усе це на сторінках свіжого примірника міського щотижневика. Тож читайте програму «Плюс» – найбільш інформативну газету нашого міста. Таку інформацію читайте на шпальтах газети «Програма «Плюс». Бажаю вам хорошого настрою, добрих вихідних. Зустрінемось в ефірі.